26-та річниця Чорнобильської трагедії співпала цього року з 26 квітня, днем, який позначився у світовій історії чорним кольором скорботи. Мітинг з нагоди цієї дати відбувся біля пам'ятника ліквідаторів аварії, що сталася на ЧАЕС, де зібралися очільники Обухівського району, школярі, вихованці дитячих навчальних закладів, представники різних підприємств та інші мешканці. Олександр Левченко виступив першим. Сьогодні усі ми вшановуємо пам'ять тих, хто поклав життя у боротьбі з радіацією. Згадаємо пожежників, міліціонерів, військових, водіїв, будівельників. Ці герої за покликом серця в перші дні прибули до Чорнобиля і практично голими руками закрили жерло зруйнованого реактора. Вони врятували світ від значно масштабнішої катастрофи, і ми вдячні їм за це. Вічна їм пам'ять. Ігор Рафальський не тільки згадав героїв-ліквідаторів, а й наголосив на тому, що оздоровлення постраждалих від аварії на ЧАЕС – це пріоритетний напрямок роботи влади. І ми знаємо про те, що держава і влада сьогодні ще недостатньо робить для чорнобильців. Я хочу запевнити вас в тому, що як важко не буде в суспільстві, в державі, але ми будемо і надалі приділяти дуже серйозну увагу чорнобильським питанням і в першу чергу соціальній складовій. Начальник Обухівського районного відділу головного управління МНС у Київській області Василь Гончарук розповів про дві головні мети, які переслідував цей мітинг. Перша – це пам'ять про ті страшні події. Друга – роз'яснення підростаючому поколінню, що спричинило цю трагедію, щоб уникнути її повторення. Нагадування керівникам всіх рівнів, всіх напрямків в тому, що було. Тому що може бути від використання мирного атому, мирного голубого палива, а також і електроенергії. Ці заходи повинні бути розширені в школи проведені. Був введений у нас предмет безпека життєдіяльності, збільшити його обсяги. Не тільки по Чорнобилю, не тільки по атому, а також, як я нагадував, що і голубе паливо, і електроенергія, і всі інші питання. Тому що наші діти, які підростають, які тільки знають із телебачення і таких заходів, як ми зараз проводимо, про те, що було. Все залежить від їх, тому що ми знаємо, що та трагедія сталася по вині людського фактору. Василь Малюченко не тільки пригадав подробиці своєї участі у ліквідації аварії на ЧАЕС, а й зачитав вірш. 26-го сталося лихо, квітень місяць, тривога і страх, розірвався чорнобильський атом, смуток, горе і сльози в очах. Я пишу про Чорнобиль, бо треба, пережити не можу забуть. Мало друзів лишилось відтоді, як хотілося їх повернути. Вони поруч, я знаю, що чують, хай їм, Боже, прийде благодать. Я стою біля пам'яті знака, про героїв хочу казати. Всім, хто був у тім пеклі, той знає, що робота була непроста. Ми спасали свою батьківщину, виселяли села та міста. Перших шестеро, вічна їм слава, ліквідаторам чесним, уклін. Я слова ці читаю душею, бо я теж із тих хлопців один. Настоятель Свято-Успенської церкви села Тацанки, отець Іоанн, відзначив, що тільки велика сила любові дає людині наснагу на героїчні вчинки. Як говорить Господь, до кожного з нас через святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова, що немає більше тієї любові, хто віддасть душу свою за друзів своїх. І нехай Господь посилає ту силу любові, через яку, яка народжується у подвиг. Тому що без подвига немає спасіння. Далі відбулася хвилина мовчання, після чого усі охочі мали можливість покласти квіти до пам'ятника героям Чорнобиля. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, Андрій Пугач, студія «Барт».